На 100 померлих – лише 59 новонароджених. Жителів області стає все менше, підрахували статистики. Продовж двох місяців поточного року чисельність нашої області скоротилася на 1386 осіб. Відбулося це насамперед за рахунок природного скорочення, яке за цей період становило 1437 осіб. Крім цього, в області спостерігався імміграційний приріст населення, тобто перевищення кількості прибулих в область над тими, хто вибув поза її межі, на 51 особу. На жаль, впродовж останніх років характерною ознакою природного руху населення Хмельниччини, втім, як і всієї України, є його природне скорочення в результаті того, що кількість померлих перевищує кількість народжених. Та лише три міста області – Славута, Старокостянтинів та, власне, сам Хмельницький – можуть похизуватися збільшенням кількості населення. Проте не через бебі-бум. Тут допомогли міграційні процеси. У пошуках роботи подоляни поспішали змінити й місце проживання. А от народжували найбільше у Шепетівці. Якщо брати у відносному обчисленні, то це 12,1 народжених на 1000 осіб наявного населення. Не набагато менше у Деражнянському районі – 11,8. Проте зовсім мало народжували дітей у Нововушицькому районі, де відповідний показник становив всього лише 7,2. А от Хмельницький міський перинатальний центр, який кілька років поспіль був у краї лідером за кількістю пологів, наразі не може претендувати на це звання. На сьогоднішній день кількість пологів в перинатальному центрі зменшилась дещо зменшилась, але не багато, десь приблизно 3%. Особливо це було замітно в березні, на початку липня. Зараз стан виправляється, кількість пологів збільшується поступово, і я думаю, що ми вийдемо на рівень минулого року. Однак експерти із висновками не поспішають, а негативну динаміку називають обґрунтованою, мовляв, населення старіє, а працездатні громадяни їдуть працювати за кордон. Та додають, приросту населення не фіксують у жодному регіоні держави. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар та Андрій Лазарук для інформаційного випуску.